22 квітня Свята Церква згадує пам'ять благовірної Тамари, цариці Грузинської, мученика Євпсихія та преподобномученика Вадима. Свята благовірна цариця Тамара народилася близько 1165 року. Походила з давньої грузинської династії Багратидів і з 1178 року була співправителькою свого батька Георгія III. Час царювання святої Тамари відомий як «золотий вік» грузинської історії. Цариця Тамара відрізнялася високим благочестям і, продовжуючи починання свого діда, святого благовірного царя Давида III, сприяла значному поширенню віри Христової по всій Грузії, будівництву храмів і монастирів. У 1204 році правитель румського султанату Рукн-ед-Дін звернувся до цариці Тамари з вимогою відмови Грузії від християнства і прийняттю ісламу. Цариця Тамара відкинула цю вимогу і в історичній битві біля Басіані грузинське військо розбило коаліцію мусульманських держав. Мудре правління благовірної цариці Тамари здобуло їй всенародну любов. Останні роки життя вона провела в печерному монастирі Вардзія. Померла свята мирно у 1213 році. Святий мученик Євпсихій народився в місті Кесарії Каппадокійській в часи правління імператора Юліана Відступника і отримав християнське виховання від своїх знатних батьків. В ті часи в Кесарії був язичницький храм богині Фортуни, дуже шанований Юліаном Відступником. Коли тривав шлюбний бенкет святого Євпсихія, язичники влаштували жертвопринесення богині Фортуні. Святий Євпсихій запалав ревнощами у Господі, зібрав народ і зруйнував язичницький храм. Він знав, що це неминуче спричинить за собою покарання. Святий Євпсихій роздав все своє майно убогим і приготувався до мученицького подвигу. Розлючений імператор Юліан направив свій гнів не тільки на святого Євпсихія, а й на все населення цього міста. Одних громадян він стратив, більш почесних відправив у вигнання. Християнське духовенство було взято на військову службу, а у церков відібрано майно. Місто було позбавлене назви Кесарія і понижене до простого селища з колишньою назвою Маза, а жителі обкладені тяжкою даниною. Імператор погрожував зовсім знищити місто, якщо мешканці замість знищеного не збудують новий язичницький храм. Святого Євпсихія Юліан велів будь-якими муками змусити принести жертву ідолам. Протягом багатьох днів святого страждальця катували на шибениці. Віра святого мученика була непохитною, і суддя наказав усікти його мечем. У той час Юліан, вирушаючи в похід на персів, проходив через Каппадокію і наблизився до міста Кесарії. Місту загрожувала небезпека, тому що імператор мав намір розрити його дощенто. Тоді архієпископ міста, святитель Василій Великий, віддаючи Юліану честь як володареві, вийшов йому назустріч. Розлючений імператор не слухав вмовлянь єпископа та народу і мав намір зруйнувати місто дотла. Імператор продовжив шлях, але незабаром загинув під час походу на персів. У 363 році він був убитий святим великомучеником Меркурієм. Після його загибелі християни міста Кесарії спорудили храм на могилі святого Євпсихія і від його мощей отримували допомогу і зцілення. Святий преподобномученик Вадим народився в 4 столітті в персидському місті Віфлапаті і походив з багатої та знатної родини. В молоді роки він був просвічений християнським вченням. Святий роздав частину маєтку і пішов в пустелю, де на свої кошти заснував монастир. Для відокремленої молитви він йшов на гору і одного разу удостоївся бачити славу Божу. У той час перський цар Сапор почав переслідувати християн. Святого Вадима взяли разом з 7 учнями і щодня катували в темниці, домагаючись, щоб вони відреклися від Христа і поклонилися сонцю і вогню. Але преподобний Вадим і його учні твердо трималися християнської віри. 4 місяці пробули сповідники у в'язниці, але весь цей час святий Вадим був духовним батьком і опорою для християн, які жили в Персії. Один із наближених царя Сапора, Нірсан, який сповідував християнство, не витримав випробування і відрікся від Христа. Сапор зажадав від Нірсана, щоб він власноручно відсік голову святому Вадиму. За це він обіцяв йому прощення і нагороду. Нірсан не зміг побороти в собі страх нових мук і погодився ступити на зрадницький шлях Іуди. Коли до нього привели святого Вадима, він узяв меч і попрямував до нього, але викритий совістю, Нірсан раптом затремтів і якби скам'янів.
Святий Вадим сказав йому: «Невже твоя злість, Нєрсан, дійшла до того, що ти не тільки від Бога відрікся, але й рабів його починаєш вбивати? Горе тобі! Що будеш робити в той день, коли станеш на страшному суді дати відповідь Богу? Я з радістю помру в муках за Христа, але не хотів би прийняти смерть від твоєї руки». Нєрсан вдарив мечем. Але руки його тремтіли, і він не зміг зразу відсікти голову святому, так що вогнепоклонники стали називати його боягузом. Преподобний мученик Вадим стояв нерухомо, переносячи страшні удари, поки вбивці не вдалося нарешті відрубати йому голову. Нещасний Нєрсан через муки совісті наклав на себе руки, кинувшись на меч. Після смерті царя Сапора 7 учнів преподобного мученика Вадима вийшли з в'язниці. Після смерті царя Сапора 7 учнів преподобного мученика Вадима вийшли з в'язниці.